Вітаю! Ви потрапили до зони сексу. Статистика каже, що дітонароджувальний вік у жінок постійно зростає. Колись наші бабусі народжували у 16-17 років. Наші мами у 19-20-23. А на зараз середній вік коливається від 24 років до 30. А кількість дітей у родинах постійно зменшується. Якщо колись було по 5 дітей, то зараз по одній, по 3 дитини у середньому. То чому кількість дітей у родинах постійно зменшується? І чи пов'язано взагалі це із бажанням займатися сексом? Сергію, на вашу думку. Ну, питання по бажанню займатися сексом, воно, можливо, що в іншій площині відносно багатодітності, і займатися сексом. Саме виникнення сексу, як ми знаємо, в Радянському Союзі було крилата цитата «У нас секса нет». Так от, коли якраз почалася пропаганда сексу, почали продавати масово презервативи для того, щоб займатися іменно сексом, це автоматично якраз співпадає із зменшенням кількості народжуваності, природньої народжуваності дітей в сім'ях. А ви взагалі займаєтесь захищеним сексом? Вже тепер я вважаю, що захищеним сексом не правильно займатися, треба займатися відкритим сексом. Ага. Тобто ви не користуєтесь контрацептивами, презервативами? Ні. Ага. Коли бере вагітна жінка ваша, ну коли жінка вагітна, вона не завагітніє, так? Тобто в цей період можна займатися сексом спокійно. А після вагітності? А після вагітності, якщо дуже захотіти, щоб вона не вагітніла, можуть бути певні якісь причини і фізіологічні, або дійсно потрібен післяродовий період витримати, то тоді можна займатися сексом так, щоб і не вагітніти. У післяродовий період? Так, коли вона народила. Це скільки він триває? Це вже залежить, знову ж таки, від здоров'я мами. Угу. Раніше ми знаємо, що жінки спокійно, природньо народжували щороку. А на сьогоднішній день... Але ж виживали тоді не всі діти. Більшість виживало. Більшість, так? Але не всі. Почекайте, ми знаємо такий випадок рекорду світового, який ще не перевершив ніким. Слов'янка, вона з Росії, народила... 60, зараз я уточню, народила 69 дітей, з яких померло тільки двоє, тобто їх було 71. Угу. Всі нормально вижили. Угу. Це якраз і є та пропаганда, яка поширена і масово запущена для того, щоб нам думалося, що це дуже важко виготовити, виростити, і хвороби, і так далі, щоб були здорові наші діти. А насправді все нормально. Що зараз каже статистика, який на зараз приріст населення? Якщо він є такий? Так, я вчора подивився, приросту нема. Немає. Є зменшення. Населення України, ну, скажімо так, якщо говорити, коли Україна стала незалежною, нам ще дуже часто повторювали цифру 52 мільйони, нас 52 мільйони, ви пам'ятаєте. На сьогоднішній день вже в інтернеті показують дані, що нас вже 42 мільйони. Кожен п'ятий пропав. Тобто з кожним роком населення зменшується? За 20 років цих кілька, з нас 10 мільйонів. Чи не виглядає вам, що це на війну тихенько так походить? Тобто хтось із нашим населенням веде війну? Так. Це хто? Це всередині країни? Це, можливо, політики наші? Чи це іззовні іде це навіювання? Тут треба ставити питання війну з ким? З народом нашим? Ви сказали в питанні, чи то з нашим народом? Тому що, чи з населенням України? Тому що якщо так, говорити про так. наш народ, то тоді дійсно треба вияснити, якщо вони не з нашого народу, ці люди, які зацікавлені іменно в тому, щоб управляти таким-то даним народом, який живе на цій території корінним, ми можемо проглянути тенденцію, що вони явно не з нашого народу. І... То хто із нами веде війну? З українцями? Хто? Чи це не тільки з українцями?
Це взагалі ведеться, напевне, якась така, ну, якщо ми візьмемо Європу всю, там же ж так само різні народи, якщо ми візьмемо ту саму Америку, там величезна маса різних народів. Але от люди, які при владі, вони якраз і зацікавлені в тому, щоб був підконтрольний населення, вже навіть не народ, а просто населення даної території. Якщо глибше історично переглянути дане питання, показують нам натяки на те, що свого часу в Європі була єдина професійна армія – це пруська. Пруська армія, яка мала іменно найманців. А ці найманці якраз вони були на цій основі, що ну, вони не були зацікавлені в даному народі, тому чи іншому, вони були різними. І Наполеон просто зібрав простих людей з вилами і косами і перебили цю армію. І коли ця армія прусів отримала таку поразку, взагалі неочікувану і неждану для них, вони зібралися, зібрали всіх філософів того часу по можливості і поставили питання. І питання було просте. Як так? У нас професійна армія, яку ми вчили, яку ми отримували, яка була забезпечена зброєю, а тут прості люди зібралися і отак зробили переворот. І стало зрозуміло, що люди, в яких є кровне єднання, а сімейна кількість – це якраз є кровне єднання. Є дуже проста математика, я її розкажу зараз. Це є непереборюємо. Поки воно є, воно працює. Все, це природа. Природа даних людей, якщо їх є багато, вони один за другого генетично йдуть. Чіпаєш одного, когось пригнічуєш – все, ти ж зачіпаєш всіх. І для того розроблені були вже в подальшому цілі теорії, доктрини, які іменно спочатку вони тихенько виглядали під виглядом навчання, почали дітей набирати вже в школи, для того, щоб чуть-чуть відділити їх від батьків, від тої культури, яка була класичною. А вже в подальшому і вже до зменшення народжуваності. Який, на вашу думку, як, на вашу думку, змінився зараз дітонароджувальний вік і чим це для країни загрожує? Зараз по відношенню з чим? І з минулими роками. Я до вас прийшов на цю передачу, тому що, в принципі, вже мовчати на сьогоднішній день, навіть будучи простою людиною, дуже важко. Вже зараз всім треба про це говорити, тому що якщо ми не будемо щось міняти, скоро просто не буде кому говорити. Питання не буде говорити, стояти про що говорити, а буде питання стояти, а кому говорити взагалі. А те, що видно і так вже неозброєним оком, ми є ті люди, ще, які пожили при Радянському Союзі, і ми ще, в принципі, дуже добре пам'ятаємо ще своїх бабок. На сьогоднішній день нам нав'язують вже неповні сім'ї. Ну, особисто я ще вихований. Неповні сім'ї – це які? Неповні сім'ї – це де тато з мамою, діти, а вже, наприклад, без діда-баби. Повні сім'ї – це де дідо-баба, тато-мама і діти. Вони живуть, вони одне другому допомагають і вони одне другому заміняють у постійному буденстві. То нам потрібні повні сім'ї? Тільки так, не то, що нам потрібні. Але як розміститись у квартири, у двохкімнатній? Хто вам сказав, що квартира – це є зразу приділ ваших можливостей? Ну, я не живу в квартирі, хоча я можу мати і квартири. Це то у вас приватний будинок, так? Так. А скільки є там кімнат? Всі міста, переважно, вони є заселені з сільських людей. А скільки кімнат у будинку? Дуже можна зробити, зменшити урбанізацію і розселити людей по селах, зразу стане економіка на своє місце. Mm-hmm. Тому що люди самі себе забезпечують тим всім мінімумом, який потрібен. Mm-hmm. Тобто ви живете і з дідом, і з бабою? Ну, діду з бабою вже трошки відійшли у другий світ, тому що вони вже були старшенькі. Mm-hmm. Тато з мамою, я, жінка, син. Ага.
Чим для країни загрожує збільшення дітонародженості? Загрожує збільшення дітонародженості? Це питання, яке, як це може чим? Бути? Чим? До чого це призведе? До чого призведе збільшення дітонародженості? Це збільшення віку дітонародженості. Віку? Віку жінок дітонароджуваності. Тобто жінок, ви маєте на увазі, що станеться, коли жінки почнуть народжувати, там, наприклад, у старшому віці, старшому пізніше. Віці. Так. Треба розуміти дуже важливий чинник. Вік – це стратегічне мірило. Вік. Якщо ви маєте тата з мамою, діда з бабою, а в ідеалі прадіда із прабабками, діда з бабою 4, а цих 8, ну хай буде, тих може менше, але отак, цілу систему. Ви можете черпати досвід не тільки від тата з мамою, яких є тільки двоє, а від дідів і бабів, яких вже 4. Ну а якщо ми говоримо про дідів і прабабок, розумієте, це кількість людей, від яких ви можете напряму щиро, правдиво черпати інформацію будь-яку, яку тільки вам прийдеться стикнутися в життю. Це колосальний масив знань, при так чи інакшій, хто чим буде зайнятий, але хтось попів слова, і ви знайдете відповіді легко. Ви їх знайдете. Уявіть собі, якщо ви живете одна дочка з одною мамою, де ви наберете взагалі відповідей на питання, з якими буде стикатися просто вийшовши в магазин. Потрібно власним досвідом тоді. Власним досвідом ви можете вивчати карате кілька поколіннями. Но для чого вивчати карате, коли можна піти до майстра? І вивчити карате за рік, за якийсь певний проміжок часу в вашій молодості. А ви плануєте ще дітей? До початку поєдинків, розумієте, що я сказав. Ви дітей ще плануєте? Так. У вас зараз є один син, і скільки йому років? 2,5. А ваша дружина десь працює? Ні. А вона має освіту? Так, вишу, педагогічну. І вона планує вийти на роботу? Ні. Взагалі ні. Для чого? Все добре, вона щаслива тим, що має першого сина вже нарешті. Тому що вона теж свого часу, так як і я, були обдурені цими системними всякими маніпуляційними теоріями про те, що треба ставати на ноги. Розумієте? Треба ставати на ноги, треба забезпечити собі якісь надмірні статки. Цілі системи забезпечити для того, щоб аж тоді мати дитину. Тобто ваша дружина вже самореалізувалась, народивши дитину вам? Вона зрозуміла і відчула, побачила і пізнала різницю велику між тим холостяцьким життям пустим, в гонках за кар'єрним ростом, можливо, за якимись фінансами там і так далі, і тим, що вже щастя є прямо вже перед носом, отак береж його і є. Вона дуже щаслива тим, що синок росте, від кого не тільки слів, а й тільки від погляду. Вона бачить і відчуває різницю. А скільки їй років? 27. 27, тобто перша дитина у 27 – це… 25. 25, вибачте, так. 24. Я сказав, що ми також є свого часу жертвами системи, жертви цивілізації. Але на даний час ми вже вийшли з того штопора. На щастя, нам пощастило і набути досвід з тими людьми, які нас підівчили, можливо, мудрості, і самим хватило розуму порівняти і взяти за основи то, що є важливе. Тому що в багатодітності основа взагалі і благополуччя, включаючи економічні статки, і моральності, і духовності, і всього, чого ще й завгодно, назвіть мені, я вам це скажу. Діти з іншими жінками у вас є? Нема. Народження дитини якось вплинуло на ваш статевий потяг? Що мати на увазі? Статевий на ваше потяг? Статеве життя із дружиною. Я можу сказати інакше. Я можу сказати, що
коли мужчина стає тим, що дійсно він по природі справжнім мужчиною, статевий потяг в пустоту, він втрачає зміст і бажання. Мужчина, це насправді треба знати кожному мужчиною, і він, знаючи таке, що я зараз скажу, буде набагато йому легше і зручніше вибрати і знайти собі жінку. Бо в нас ще навіть не тільки дітей народжувати, а ще й зараз і сім'ї створювати, це вже теж велика задача. Тобто секс потрібен тільки для того, щоб народити дитину? Це не секс. А що це? Секс в моєму розумінні – це пустота. У вас сексу немає? Це холосте. Ми не про секс зараз говоримо. Ми зараз говоримо про те, що для того, щоб мужчина став мужчиною, він має шукати собі дівчину і, дивлячись на неї, розуміти, що він хоче від неї дітей. Але ж я запитала про статевий потяг після народження дитини. Так я вам і це, ну, говорю, що після народження дитини міняється все. Вся, то він є чи нема? Секс? Так. І статевий потяг після народження дитини. Ну а як же? Але ж ви сказали, що секс – це пустота. Ну так, тому що він, сам секс – це не є зачаття дитини. Тобто секс – це секс, розумієте? А зачаття дітей – це любов, це відносини, це якесь бажання. Це не є сексом. Секс, просто секс, презерватив – це ніщо, це пустота. Ви маєте різницю? Угу. Маєте різницю, що секс – то є, ну що це? Так, коли в тебе є жінка, ну, ти з нею маєш свої бажання, так, тобі добре з нею, і спиться, і все решта, але… То секс все ж присутній у вашому житті? Він присутній у кожного чоловіка, який є здоровим. А я що? Все нормально. Чи потрібно займатися сексом до народження дитини? З презервативом? І коли потрібно почати це робити? Коли? В смислі? Займатися сексом. Ви маєте на увазі, коли молоді люди можуть вступати, так як сьогодні кажуть, в вік, статевий вік, так? Так, вік статевого життя. Ну, це вже таке питання, знаєте, багатодітність і вступання в статевий вік, це вже по культурі нашій так було, раз ти маєш жінку, ну, якщо ви вже чоловік і жінка, це вже ваше. Це вже тобто, особисто людей. До одруження не потрібно цього робити? Ну, по хороших правилах, по стародавніх цих, так, не потрібно. Ви так і робили? Ви не займалися сексом до одруження? Ну, я вже сказав, що ми також були грубо обдурені системою, і ми, на жаль, маємо помилки. На превеликий жаль, нам прийшлося на помилках пізнати правду. На помилках. Ну, на щастя, ми її пізнали, а дивлячись навкруг, що робиться, дуже б хотілося, щоб інші теж пізнали правду до помилок. Як ви дізнались те, що секс до шлюбу – це пустота, як ви сказали? Після дітей. Коли ви маєте дітей, у вас зміняється все. Ви відчуваєте по-іншому світ. Ви розумієте, що таке щастя. Воно є, воно в дітях. Воно взагалі в цьому, що ви можете ще і ще і ще народжувати і народжуватися тим самим. Тому що діти – це є ви. Зміст безсмертя в дітях. Ваші клітини народилися, а це означає, що вони продовжують жити. Вони народили других дітей, внуки ви маєте. Це ще більше щастя. І чим більше ваших клітин народилося, тим більше ви безсмертні. Тобто вислів безсмертя, він не є пустим і не є абстрактним. Він є простим і зрозумілим був раніше. Це на даний час це замовчується і робиться це казками. Чи будете ви проводити якусь роз'яснювальну роботу із вашим сином або із вашими дітьми щодо цього? Тільки так, тому що знову ж таки, коли
ще мої дідо із бабою, вони ще мали, мали задатки культури, вони ще були носіями культури, і вони ще бачили своїх татів і мамів, і дідів, і бабів. І в свій час вони могли навіть не так багато обговорювати такі питання, як це вже було в них автоматично, закономірно, природньо, нормально. Така поведінка, така була поширена, це було ненормально, така би на той час поведінка, яка зараз масово її нав'язана. Тому з ними говорячи, так, ми взяли і ми, хто зміг, засвоїли ці уроки. Наші батьки, вони вже все-таки були при Радянському Союзі виховані і провчені в школах. Їх, знову ж таки, система забрала на роботу в молодому віці зразу. Їх система зразу прив'язала до освіт різних і так далі, до стажів, а потім до перспективи міражу під назвою пенсія, які були зав'язані на даному питанні. Тому вони вже дуже мало приділяли нам. Ми вже є таке покоління, яке могло ще черпанути, тому що ще замітило своїх дідів і бабів, але вже і не мало напряму поширеного навколишнього середовища, в якому так вже могли себе стверджувати. На наших дітей взагалі катастрофічно вже буде бракувати прикладу. Тому не сказати дітям, що є що, це те саме, що не бути їхнім батькам. Ви будете своїх дітей знайомити із контрацептивами? Знайомити будемо. Ну, питається просто з якої сторони. Так, будемо. А чого ж не будемо? Ми покажемо цю згубну річ. Тобто це згубна річ? Ви будете забороняти ними користуватися? Чи все ж потрібно сказати, що треба користуватися цим? Ні. Можна без цього. Ви що? Це ж можна і без цього жити нормально, не користуватися цим. Я буду розказувати дітям про те, що щоб вони мені мали багато внуків, щоб вони мали своїх батьків, щоб вони мали багато щастя. Виникнення і поширення масових презервативів, їхня реклама під різними соусами, збігає із зменшенням багатодітних сімей, зменшенням народжуваності. Тому це є так само є технічний предмет, за допомогою якого почали зменшувати і тиснути на народжуваність. Чи потрібно зараз жінці освіта? Вже після закінчення інституту це вже жінці 24 роки, 23, можливо, 25, і вже вона буде старородящою матір'ю. А народжувати в інституті – це незручно тоді навчати? Незручно по тій причині, що створені умови, щоб було незручно. Ви знаєте це? Ви згідні зі мною? Створені умови для того, щоб було незручно. Ну, це по факту незручно. Потрібно відвідувати незручно. Університет, чи учитися за дитиною. Це не так просто незручно собі стало. А це незручно. Раз є система, а в цій системі зав'язане все населення. А чому незручно? Тому що ж можна зробити, щоб було зручно. В принципі, свого часу народжували молоді дівчата народжували в інституті. Ми ще, в принципі, застали цей період, коли дівчина, якщо до 18 років не виходила заміж і не брали, вона вже вважалася трошечки підстаркувата. То чи потрібно взагалі дівчатам освіта? Після армії він мав теж жінитися. 25 – це було вже теж ого. То чи потрібна освіта жінкам? Ну, якщо, скажімо так, ми втратили культуру, того, що чоловік має бути чоловіком, він має мати свої хазяйства відповідні і забезпечувати дітей і дружину, для чого їй ходити працювати на когось? Ще їй нема змісту працювати на когось. Але ж ви сказали, що ми втратили цю культуру. Чоловіка, допомагаючи йому, і це за щастя для кожної жінки. Це велике щастя. Вміти готувати добре, смачно. Це ж кожна жінка любить. А зараз нам виказується, що це якийсь тягар. Кожна жінка любить прибирати своє місце, ліжечко.
Кожна жінка любить дітей доглядати, мити їх. Це ви знаєте, яке це щастя мити сина, коли він купається в воді і собі булькає. А коли їх багато. Не буває перед тим, як їхати до вас на програму, я обдзвонив своїх добрих знайомих, які мають багато дітей, 5 і більше. І одна молода мама, яка вже має 4, сказала мені так, що її знайомі дуже часто кажуть таку фразу, що от є одна дитина, і от для неї вся любов буде для неї. А якщо вже буде 2 і більше дітей, то ця любов буде поділена. І ця людина, дитина буде одна, обмежена вже. Тобто, чим більше дітей, тим більше вони обмеженіші в любові. Вона каже, це абсурд, тому що кожна дитина – це є окрема любов. Чим більше дітей, тим більше любові. І кожна дитина має ту любов, якої вона прагне, якої вона, в принципі, по природі має і потребує. Скільки ви хочете мати дітей? Питання, скільки хочете, стояти не може. Навіть в мене стоїть питання, скільки вийде. Угу. Все. Тобто ви не зараз хочете більше дітей, можливо, це можливо 3 дитини, 4 дитини, як на вашу думку? Я буду тяжко розчарований життям, якщо буде менше 5. А так, хотілося б з 10. 10 дітей. А як бути із матеріальними благами? Та як бути? Ніяк не бути. Все ж є. Але ж кожному треба дати освіту, садок, школа, університет. Про освіту ми кажемо чуть окремо. Освіта – це що? Я знаю таких молодих дівчат, як ви, сотнями, які після вашої освіти йдуть на курси перукарів. Так, це є таке. Ви згідні? На жаль. Масове. Звісно. Це не просто є таке, а після такої освіти, в якій вони прокалічили і протратили своє життя, як свого часу і я, і моя жінка, йдуть на курси перекорів, щоб мати на хліб, питається, ця освіта дає щось? Чи виклонити для те, що я маю зараз все кинути своє, всі настання для того, щоб одну дитину десь там протягнути по цій освіті? Для чого її тягнути по цій освіті? Як вона нічого не дає. Більш того. Тобто ви зараз над цим не замислюєтесь, щоб надати якусь освіту дітям? Я маю вищу освіту. Під час навчання тут в Києві я її ще кидав під час навчання, тому що я відразу побачив, що вона безкорисна. Маючи досвід, практичний досвід заняття підприємницькою діяльністю, освіта взагалі нічого тебе не вчить. Освіта взагалі не дає чогось такого, що ти вийшов і почав застосовувати. Я вимушений був для того, щоб виживати, проходити тренінги, різні курси приватні, дорогі, недорогі, консультації з різними людьми, які мають практичний досвід, різні співбесіди, бесіди з знайомими, незнайомими. Розумієте? І це дійсно давало то, що дозволяло мені на уроках інституту зупиняти деяких викладачів при їхнім теоретичному такому, скажімо, безразлічі, і проводити урок для того, щоб спасти взагалі хоча б свій час. Тому що я розумів, що приходячи в інститут, я не просто там нічого не заробляю, тобто цей час, а я ще й трачу, тому що туди теж йдуть гроші і час. Звісно. То ви будете дітей віддавати в школу або університет? Якщо школа, вона ще має в своїй основі деякі базові навики, тут так, дітей треба все-таки підготувати до основ життя. Садки, в школу? Школу, можливо, не всі предмети, тому що школа, якщо говорити вже про школу, це окрема тема, але я вважаю школу системою, яка забирає дітей від батьків, тобто забирає її, відриває від культури справжньої народної, для того, щоб їх вже студіювати в відповідному руслі. І вже там, уявіть собі, ви просиділи, і я, і всі ми просиділи 9 чи скільки років, отак, за столиками. Ви уявляєте, вам зараз ще би сказати, а ви ще будете ще от 9 років вчитися. Є зміст в тій молодості,
в тому бажанні щось придумати, щось створити, щось залишити після себе, щоб отак ще просидіти за столиком і під диктовку встигати записувати те, що тобі кажуть, дуже часто взагалі непридатне для застосування. Яка альтернатива може бути нинішній освіті? Домашня освіта. Домашня освіта. Треба відроджувати свої джерела старі, де все-таки сімейна культура формувала рід. Рід формував народ. Тобто це ще вище. З родів складався народ. І таким чином кожен знав, що в нього багато дітей. Я вам скажу ще інакше. Чоловік, він стає чоловіком ще з такої позиції, коли в нього є одна дитинка, ну, в нього може бути репопочесательний синдром. Він собі може дозволяти піти пиво, дивлячись телевізор. Тому що одна дитина, там, в принципі, не треба напрягатися. Чесно кажучи, для одного сина маленького не особо треба фантастично напрягатися, щоб щось він собі ріс і бігав, і сміявся, і щоб все було добре в нього, здоровенький був. Двоє, вже треба менш-більш дивитися за ними, щоб один з другим, там все троє, ще цікавіше. І четверо, і п'ятеро, і більше. Заставляє батька розвиватися як особистості і вміти влаштовувати в життю зовсім набагато такі зовсім інші вже вміння і навики. Це і формує його як мужчину. Він стає вимусово, нормально, природньо мужчиною, який є організатором, тому що він вже вміє організовувати дітей, їх багатенько. Жінку поряд з дітьми, себе відносно тих дітей, так само на колишніх цих умов. І так само жінка стає жінкою не тоді, коли вона вродила одну дитинку, лишила чоловіка і кричить на все горло «Я мать-героїня», а таких маса. А коли вона народила багато дітей, природа її, до речі, природа жінки, омолодження якраз полягає в тому, що при народженні жінка омолоджується. За рахунок того, що жінка в собі народжує нове життя, вся її внутрішність перенароджується, створюється це життя. І омолоджує якраз і її, бо вона народжує молоде життя. Це є еліксир красоти жінки. Ви отримували якусь матеріальну допомогу після народження дитини? Матеріальна допомога – це фікція. Від держави? Всі матеріальні допомоги – вони створені для того, щоб ослабити установки і настрої молодих, особливо людей. Тобто нам не потрібні вони? По тій причині, що всі оці такі, скажімо, ілюзорні допомоги, вони насправді не є допомогами, а лише є прив'язкою до того, що ти маєш знати, що чуть-чуть за тебе щось буде готове, підготовлене, тобі щось дадуть. І це людину ослаблює в бажаннях і намірах діяти вже тут, зараз, для того, щоб вижити. І от людей привчили, що у вас буде якась там допомога, можливо, вона колись буде збільшуватися, вам для того треба бути хорошими, потерпіти вам треба. І люди терплять і привикають до тих станів. І так і живуть, нічого не міняючи, деградуючи. І діти не ростуть щасливими від того. Як тоді стимулювати до народження дітей, молоді пари? Вчора я говорив з батьком п'ятьох дітей, київським, він з Києва. Він сказав, що це смішно надіятися на соціальні допомоги. Нема таких людей, які розраховують на соціальні допомоги. Всерйоз. Нема людей, які допомоги, ці можуть щось допомагати. Друге питання. Раз вони є, ці допомоги, це добре. Для сильних людей вони в плюс, але для загальної маси вони якраз і створені. І так далі, пенсії в подальшому, і ще багато різних субсидій фантастичних, які так само не грають ніякої реальної ролі. І ви мені не покажете людей, які за рахунок цих є заможними. Ну, нема таких. Як тоді стимулювати до народження дітей молоді пари?
Для того, щоб люди відродили свої природні розуми, вони мають знати математику, просту математику. Нас, наприклад, вчили в школі таблички ділення. От, наприклад, один додати один, ну, один поділити на один, ну, один, так? А є друга табличка ділення. За таким принципом. Ти маєш яблуко, я маю яблуко. Ти дав мені яблуко, я дав тобі яблуко. Що змінилося? Нічого не змінилося. Ми маємо по яблуку. Ти маєш ідею, і я маю ідею. Ти дав мені ідею, я тобі дав ідею. Що змінилося? Все змінилося. Ми вже маємо, і ти, і я по дві ідеї. Тому треба розуміти економіку родини. Чим більше у вас дітей, тим легше вам буде в подальшому житті забезпечити свою старість, як мінімум. Але якщо ви людина любляча і любите і дбаєте про дітей, то їм між собою за рахунок своєї кількості набагато легше буде забезпечитися. Наприклад, але ж їх треба прогодувати, одягнути. Якщо у вас 5 дітей і ви працюєте один у родині. Пояснюю. Біда якраз в тому, і дуже важкий стан в тому, що я один, ви одна, і ми вже по одному, тому що ми вже третє покоління, то, чи там друге, наприклад, після батьків, яке вже по одному чи по двох. Навіть якщо в мене є ще один брат, ну він десь там. Так, коли мені потрібна допомога якась, я без грошей, замітьте, вся економіка в тому може бути, що якщо ви можете забезпечити своє виживання без грошей, от так, що вам допоможуть, це означає, що так ви стабільно можете виживати. Як тільки вам потрібно за щось платити, дуже є багато умов, за яких ви не будете мати чим платити. І ви є ніхто. Ви тоді є вінтік-шпунтік, підконтрольний. Вас легко утримувати вже. Ви є найомний. Ну, але ж ви купуєте якісь продукти харчування, одяг для дітей. Це треба мінімізувати. Продукти харчування, і навіть я навчився свого часу від київлян, як не дивно, хоч я з села, але від київлян городських навчився, що вони купують ці продукти, наприклад, їдуть в село до тих, кого знають, відповідно. Хтось має сад, хтось має город, хтось має свинку, хтось має коровку. І вони забезпечують себе попередньо, відповідно, там, скільки їм потрібно на сім'ю. От, всього лиш. Ви тримаєте якісь домашні господарства? Так, у нас там є все. І більш того, ми стараємося це їм другим пояснити, що... Наприклад, що ви тримаєте? Ну, наприклад, ставочок, як заклав. От останній ставок, садок. І моїм яблукам однаково, який курс долара. Їм просто однаково, вони ростуть. Свиней, курей, гуси, може, все є. Так. А як ви встигаєте за цим дивитись? Чи це робить дружина? Так от ви мене перебили. Я хочу договорити про економіку, правильно, стару економіку роду. Так, наша біда в тому, що ми вже нас по одному. Ми по одному вже. Коли б нас було, в мене було б 10 братів, це настільки облегшує будь-яку задачу. Це означає, що моїх кровних я братів може бути одночасно в 10 різних місцях. Отак. Один той самий час. А це означає, що при бажанні, коли я хочу щось продати, там вони вже домовляться. При бажанні, коли я хочу ще там щось купити, і там вони виберуть те, що треба. А зараз і мобільні телефони. Це взагалі облегшувало, ну, облегшує нам спілкування і обмін інформаціями. Проблема в тому, що якщо в нас нема багато дітей, в нас, по суті, і нема народу, нема єдності. Зараз люди борються за якісь там формування військових подій, ще щось. При тому вони прямо бачать, що або найомники, які є мотивовані інтересами, а другого нема. Справжнього дійсного патріотизму, як такого, вже майже нема. Він ще є, але в більшості ще це, знову ж таки, може більше від сільських людей, по тій причині, що вони ще мають задатки культури і черпанули свого часу. Ну і, знову ж таки, в багатодітних трошки ще таки є. А коли є багато дітей одночасно,
є можливість тим дітям набагато легше вижити за рахунок взаємообміну. Навіть коли один буде хворий лежати, для десятка це, ну, це не сильно щось. Але коли для двох один хворий, це дуже важко. І от тому одному, що здорові, витягувати того хворого, вже да, це вже треба тягнути на собі мішок. Але ж цим займаються батьки. Ми вже говоримо про перспективу того, якби я і ви мали своїх одночасно братів так багато. Mm-hmm. На той випадок для мене і для вас вже було б ненакладно годувати своїх багато дітей. Mm-hmm. Ми зараз в такому штопорі, що якщо ми не зробимо ривок відновлення до багатодітності, шансів нема. Тільки той, хто зрозуміє цю математику виживання, він зможе вижити взагалі в природі ще, як вид. І от коли вже ми будемо мати багато дітей, вони вже вирівняють ситуацію. Їм вже не буде складно, наприклад, забезпечити себе, тому що один має сад, другий – город, третій – ставок, четвертий – коровку, ну, і так далі. Вже хто чим займається, своє задоволення. Автоматично один другому допомагають. І ви маєте пам'ятати, знову ж таки, я кажу, якщо вам можуть допомогти без грошей, в такому випадку тільки ви можете вважатися, що ви стоїте на ногах. Все те, що на сьогоднішній день ми наївно повірили, що ми, коли маємо капітали, якісь там фірми, приватні якісь підприємства, і які для нас качають гроші, то ми чимось застраховані, та нічим не застраховані. Дуже просто зміна валюти, дуже просто будь-які події, навіть останній цей ризик війни по всій Україні, які, в принципі, загроза така можлива. Навіть то, що вже відбувається, це вже величезна біда. Це вже багато кого заставило перерахувати то, а що можна далі вижити. З чим я от залишуся? От станеться війна на даній території. Ну, що робити? Що ти маєш з'їсти? І чим прогодувати не тільки когось, а себе? А себе прогодувати вже важко, коли ти сам. Розумієте? Ви сказали, що обіг грошей потрібно зменшувати. Але ж ви все ж ними користуєтесь, у вас є ноутбук, ви на чомусь сюди приїхали. Гроші все ж... дуже просто. Гроші всього лише відіграють роль універсального обмінника. І на сьогоднішній день нам максимально нав'язують обмін іменно грошима, тому що гроші насправді вони друкуються. Вони не є носіями, скажімо, блага. Вони лише є еквівалентом, умовною одиницею. Хоча вони вже навіть не є умовною, тому що ті умовності за рахунок інфляції постійно змінюються, і ніхто не встигає вже за тими умовностями. Але ж є різниця, а яблуко ваша росте, дитина встигає син росте. Є ж різниця, ваша дитина встигає за технічним прогресом чи ні? У неї є комп'ютер, де вона може вчитись, але виросте ж. У неї, у нього є комп'ютер якийсь, він може на ньому навчатись чи так, нема? Це так. Ж у вас буде п'ятеро дітей. Він дивиться мультики з ноутбука, коли потрібно, так. П'ятеро дітей, як їм ділити цей один ноутбук? Чи ви будете намагатись кожному? Ділити? Його що, треба різати? Сіли хоч 100 і дивимося. А коли підростуть, потрібно буде навчатись на ньому? Дуже добре. Всі ж гуртом не можуть. А чого це вони всі гуртом мають? По-перше, не буває, в мене ж не буде 10 синів одного віку. Угу. Один буде маленький, а другий буде дорослий. Це, повірте, все нормально. Це взагалі не проблема. Це є, ну, так, замилювання розмови. Це не проблема. Все нормально. Як із дітонароджуванням справи у інших країнах? Набагато краще, залежно, правда, в яких. Говорячи про Європу, ми маємо знати, що вона вже вимирає повністю. Говорять, що до, ну це без мене, це говорять, що до 2025 року Європа стане ісламською державою. За рахунок того, що народи іслам, які сповідують іслам, народи Азії, вони добре народжуються. А от іменно слов'яни зараз зупинили свою популяцію. Катастрофічно ми цей. За останній рік я вам дивився в інтернеті, коли взяти
ще, коли ми вийшли з Радянського Союзу, у нас ще так-сяк. Потім навіть був період, коли чуть-чуть підросло у нас населення в Україні. Правда, за рахунок чого воно підросло, ми теж не знаємо. Чи за рахунок того, що мігрантів до нас прибуло, чи ми, можливо, щось трошки родили, що мало сумнівно. Але вже за останні два роки оцих війни, вже це не є крива показників, а вже є майже вертикальна лінія вниз. Ми просто стрімко почали зменшувати населення в Україні. Коли на Сході воно збільшується? На Сході ми в тих країнах, других народах. Так, в них дуже добре, ну не дуже, але в них дуже добре все-таки збільшується так воно. В них все нормально. Їм про що то думати. Он Китай захопив в Росії територію під свої бізнесменські розрахунки. Ну, але по суті вони ж не дають росіянам навіть працювати на їхніх підприємствах. І почали штучно виживати населення. Та яка різниця, чи тут їх населення Росії чи України, як вони тут китайці? Чи можливо для України така загроза? Вона вже є. Вона просто так. Україна, по суті, є найбільшою на сьогоднішній день слов'янською країною по всій планеті. А Росія? А Росія, ну, ви без мене можете провірити, що якщо ви заходите в Петербурзі чи в Москві в метро, слов'ян там мало. Кавказ прекрасно себе множить, розмножує. Вони мають нормально, дітей багато. Чи впливає, можливо, якийсь психологічний стан на народження дитини? Тут можна підкоригувати ваше питання. Чи є вплив на психологічний стан при народженні дітей? Ні, навпаки. Чи впливає психологічний стан людини на народження дитини? Психологічний стан людини, але ж він недоречний, бути... тому що народжувана дитини завжди є, був і, надіюся, буде – це щастя. Тобто ми по своїй природі генетично знаємо, що це щастя народжувати і мати дітей. Так? А от психологічний стан, якщо вже слово «психологічне» туди включати, то на сьогоднішній день цілі системи працюють всякими теоріями про те, що є і післяродова депресія, і дородова депресія, і під час, і поза, і за, і все, що хочете. Так розмивають культуру і іменно бажання народжувати спокійно, а якраз для того, щоб жінка благополучно родила здорову дитину і виносила, має бути її хороший настрій забезпечений. Має бути її, в першу чергу, настрій, не так навіть здоров'я. Здоров'я само собою вона має його пильнувати, тому що вона майбутня мама. А от спокій, любов і радість, вони мають закладеними вже бути в цьому процесі виношування і народження дитини. Тому що коли жінка настроєна, що вона нормально, як її бабка, родить багатьох дітей, без всяких там якихось фантазій. Тобто все ж потрібно себе психологічно так налаштовувати. Я би сказав інакше. Потрібно себе не психологічно не налаштовувати ліпше. Ніяк. Все нормально. Просто все нормально. Ліпше не налаштовувати себе. Якщо станеться незапланована вагітність, то який вихід? Народжувати? Так. Чи аборт? Який аборт? Ви про що? Якщо, наприклад, дівчина 16-17 років... Аборт – це вбивство, це дітоубивство. Аборт – це узаконене дітоубивство. Ну, щастя в наступному, що якщо я подивився вчора статистику інтернетну, абортів зменшилося у нас. От що добре. Наскільки зменшилося? Нам повезло, ми родили в такого... лікаря, який не робить абортів принципово. Угу. Зустрічаються ще люди, можливо, на релігійних основах, можливо, просто на культурних ще своїх задатках, в міру свого понімання ситуації. Вони не роблять абортів, є такі люди. От їм треба ставити таблички на лікарнях. Їм треба ставити вивісні таблички, що такий-то і такий-то, от такий-то примножував життя нам і нашим дітям.
Ви не відповіли на запитання. Якщо дівчина завагітніла 16-17 років, вона не думає ще про дитину, про виховання її і взагалі не хоче цим займатися, який може бути вихід? Я відповів на це питання, я сказав родити. Тільки родити. А як можна не родити? Я сказав, аборт – це дітовбивство. Все просто. Що тут ви думаєте? Як можна думати, що вбивати дитину? Після того, ви ж знаєте, потім йдуть проблеми жіночі на основі їхньої фізіології вже. І вже потім до старості вони мають певні труднощі з здоров'ям. Дуже часто так буває, що це катастрофічні помилки є робити аборти. Вони можуть потім і не мати дітей взагалі. Це теж є тисячі таких варіантів. Ну а щоб мати дитину, дуже мало є протиріч. Родити. Як більш потрібно? Того, ви знаєте, що є хвороби, які лікуються народження дитини. Так, я знаю сім'ї, які породили там третю, четверту дитину для того, щоб жінка оздоровилася. Це знову підтверджує ту тему, що жінка народжується, омолоджується. Як потрібно налаштувати населення до повернення його культури, цієї багатодітності? Чи потрібно масові лекції проводити або у ЗМІ проводити такі бесіди? На даний час, враховуючи те, що вже настільки замусорена свідомість більшості молодого населення, вже не тільки молодого, вже й дорослого, яке мало би впливати на молодь і казати їм, що то нормально, а вони вже мовчать. Що для того, щоб щось відновити, так, вже є нагальна потреба ходити всюди, де тільки не можна, поширювати знання про нормальне народження дитини і про вигоди від того, що ви народите багато дітей і що ви будете щасливі і так далі. Всі вигоди, тільки в плюс народження дітям. Ви займаєтесь такою громадською діяльністю? Я зараз, оскільки я вже тут в вашій передачі, то вже так. До того я ще пробував, скажімо так, шукати людей, які згідні з тим, що я знаю, які так само, як я, про це розмовляють. І я ще мав надію, що коли нас буде багато, ми будемо збільшуватися в колективі, і все нормально, ми зможемо це якось відновлювати. Но проти нас працює така мощна пропаганда за допомогою масштабних технічних засобів, таких як телевізор, радіо і все решта, що вже ми, скажімо так, в меншості. Ми обеззброєні. Ми не маємо під собою каналів своїх і так далі. Розумієте? Тому так, приходиться робити вже, що можна, і піднімати на щит питання. Я чи вам то на спис. Дякую, що ви завітали до нас на телепрограму, що розповіли про щастя від народження дитини. І я вас і надалі буду запрошувати до нас на телеканал, щоб ви могли розповісти про це більше і також поговорити з вами про вашу книгу «Маяк». Про книгу «Маяк» можна говорити, так, це зовсім інша розмова, тому що вона писалася під тему здорового способу життя, іменно для молоді, яка так само не знає, як себе поводити в подальшому житті, щоб бути щасливим і сильними. Але хочу ще сказати, що не тільки в нас, в Україні, вже на сьогоднішній час по питанні багатодітності є така проблема, а свого часу, наприклад, Німеччина поширювала, також формувала цілу схему і поширювала, листівки розробляли. Вони, наприклад, показували, що в них їхні видатні люди, німці, з багатодітних сімей, наприклад, Бах з 12-дітної сім'ї, Моцарт з 7-дітної сім'ї, і так далі. В нас також можна того самого Шевченка. І там, напевне, як я говорив з людьми, що важче буде знайти хто з однодітної раніше сім'ї, ніж з багатодітної, тому що, в принципі, з багатодітних були всі. Я сподіваюся, що статистика дітонародження у нас покращиться. І
про вашу книгу ми поговоримо у наступних телепрограмах. Тож дивіться нас на каналі ТБ7 і до наступних зустрічей.